До 16 липня військовозобов'язані повинні оновити свої військово-облікові дані через особистий кабінет у застосунку «Резерв Плюс» у ТЦК або ЦНАПі. Для тих, хто не оновить дані у встановлений термін або ж не з'явиться у ТЦК, законом передбачена відповідальність адміністративна та кримінальна. Якими будуть суми штрафів після 16 липня і для кого? Кого можуть позбавити водійських прав, розкаже Альвіна Абрамчук. Майже два місяці до Чернівецького військомату приходять чоловіки та жінки. Скільки стоять в чергах? Та чи знають вони, яка відповідальність, якщо не оновити свої дані до 16 липня? Ви оновлюєте свої дані? Так. Чи знаєте ви, до якого числа можна оновити свої дані? Не пам'ятаю, десь до 15-го, напевно. А яка відповідальність, якщо не оновити свої дані до 16 липня? Штраф 15-20 тисяч, вроді. Я прийшов по повістку. Коли вам вручили повістку? О, це вже четверта в мене сюди повістка. Ну, таке уточнені документи, там заключення чекаю довга. Ну, а потім згідно постанови Кабміна 560 мені треба подати документи на відсрочку, так як я доглядаю хвора матір лежачі. Але зараз тут дещо уточнюємо це таке. Надіюся на краще. Ну, 16 число скоро. Таксі оновляють. Оновив в цьому ЦНАПі, тепер ВЛК треба пройти. А чи знаєте, яка відповідальність, якщо не оновити свої військово-облікові дані до 16 липня? Ну, якщо получиш повістку, то вроді штраф 20 тисяч гривень чи скільки, чи більше. Шісткового плану. Ви в електронній черзі? Ні. Живі. Вчора записався, от вчора було і сьогодні. Я думаю, що напевно і завтра прийду. Мені треба забрати військовий квиток, у мене просто його ніколи не було. Скільки це зайняло по часу? Тиждень. А чому так довго? До обслідування проходив медичний, я інвалід. А чи знаєте ви, яка відповідальність, якщо не оновити свої дані до 16 липня? Ну, я не читав, не знаю про відповідальність, знаю, що я зібрався оновити і оновив. Ні, я свої дані вже оновив, тепер мені треба вклеїти ВІН-код у військовий квиток. Чи знаєте ви, до якого часу можна оновити свої військово-облікові дані? Так, згідно закону, до 16 липня можна оновити свої дані. А яка відповідальність, якщо це не зробити до 16 липня? Ну, я, чесно кажучи, достеменно не знаю, але там є штрафні санкції біля 17 тисяч гривень штраф, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ви зараз в електронній черзі? Так, я в електронній черзі, але електронна черга тут діє не дуже добре. Що саме ви вважаєте недобре? Справа в тому, що при записі в електронну чергу запис можна зробити навіть, наприклад, на 19 годину вечора. В той же час ТЦК працює тільки до 17 чи 18. Військовозобов'язані мають оновити свої дані до 16 липня. Чи знаєте, яка відповідальність за те, якщо цього не зробити до цього часу? Там йдуть якісь штрафи там від 17 тисяч хіба. Тому і... Ну, це все рівно треба так, я розумію, це треба все рівно зробити, як ну, відповідальні люди перед країною. Отримати направлення на МСЕК. Бойове поранення. Ви військовий, так? Уже ні, тимчасово непридатний. З переглядом через півроку. А ви воювали? Так. А де воювали? Коли мобілізувалися? 1 березня 22-го року. Воювала Харківська, Донецька область. А скажіть, ви оновлювали свої дані? Скажімо так, коли мене списали на півроку, я став тут на облік, і я думаю, що вони були оновлені автоматично. Цей дурдом, як то кажуть, мене обійшов. Ви прийшли оновити свої військово-облікові дані? Так. Бо я ще не розумію, як сюди попасти. Ви в електронній черзі? Ну, електронну я зробив, але електронна черга в мене на півшосту, а працюють ли вони до півшосту, я не розумію. Ні у кого пізно узнати. Не знаю, що робити. Там ж нічого не узнаєш. Десь тут хто записував, черга якась одна, друга, ніхто нічого в черзі не знає. Що робити? От стою, тільки прийшов, щоб узнати, буде ли черга ця на півшосту, чи не буде. У кого пізнати, не знаю, буду стояти, поки там ніякої інформації, нічого.
З 18 травня у ЦНАПі понад 3 тисячі військовозобов'язаних оновили свої військово-облікові дані. З них майже 300 жінок. До закінчення терміну оновлення залишилось 11 днів. У ЦНАПі черги. Скільки вже стоїте в черзі? Не знаю, давно. Скільки годин? Не знаю, точно не скажу. Ну, десь півдинасти стоїм. Багато людей. Програма не робила, чи там у них якісь технічні. Чи знаєте, до якого числа потрібно всім військовозобов'язаним оновлювати дані? До 18-го. По новому закону. До 16 липня. Ну, я не чув до 16-го. 18-го. Ну, то, що я чув. А знаєте, яка відповідальність, якщо не зробити це до цього часу? Ні, я теж не читаю. Я не переживаю за відповідальність. У мене півсім'ї служить, так що я за це не переживаю. Просто прийшов оновити, бо того, що маю отримати посвідчення водія, та я не хочу, щоб не було ніяких проблем з документацією. Так би не оновляв. Збільшилося військовозобов'язаних осіб, які мають бажання оновити дані через ЦНАП. Тому, якщо ще місяць назад у нас було десь до 100 осіб в день, то ось зараз вже біля 250-300 звертається осіб. Тому збільшилося бажаючі. Але ну, на сьогодні, наприклад, за нашу інформацію, яку нам надає Міністерство трансформації, то оновлюється цей реєстр, там додаються ще відомості з реєстру з освіти і з реєстру осіб з інвалідністю. Тому на даний момент воно трохи підвисає. Якщо до 16 липня військовозобов'язані не оновлять свої військово-облікові дані, то їх штрафуватимуть. Передбачено адміністративне стягнення у вигляді 17 тисяч. Це перший раз. Від 17 до 25 тисяч. Згідно з законом про мобілізацію, після штрафу поліція може доставляти військовозобов'язаних до ТЦК для оновлення даних та проходження військово-лікарської комісії. Якщо правоохоронні органи не знайдуть людину, на поштову адресу надсилатимуть вимогу з'явитись до ТЦК. Кримінальна відповідальність до 5 років позбавлення волі передбачається, якщо військовозобов'язаний, притягнений до адміністративної відповідальності, відмовився з'явитись до ТЦК, відмовився від військово-лікарської комісії та військової служби. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі4.